Венеціанська місяця у Трускавці функціонує новий сучасний апарат комп'ютерної томографії. Він знаходиться в Трускавецькій міській лікарні. Раніше такого апарату тут не було, тож трускавчанам та мешканцям оточуючих населених пунктів задля того, щоб обстежити ту чи іншу проблемну ділянку тіла, доводилось їхати в санаторій Шахтар або їхати до Другобича. Тепер цю процедуру можна пройти тут, на місці, у Трускавецькій міській лікарні, що стало набагато зручнішим та комфортнішим. І, відповідно, саме обстеження є доволі доступним для мешканців міста. Це сучасний апарат, шестизрізовий, виробництво Philips. Він регенерований, працює в ідеальному режимі, ліцензований для України. Може обстежувати різні органи і системи, різні ділянки, починаючи від голови і закінчується суглобом. Є, звичайно, прокти покази, але більше показів для використання даного апарату. Можна дивитись голову, всі відділи хребта, органи грудної клітки, черевної порожнини, органів малого тазу, а також суглоби по системі. Проводиться також внутрішньовенне обстеження дані, котрі записуються на диски і видаються людям разом з заключеннями для лікарів-клініцистів. Раніше, коли не було комп'ютерної томографії, у Трускавці, де обстежували пацієнтів? І... Як, власне, це відбувалося? Раніше це відбувалося таким чином, що людей скеровували чи в Дрогобич, чи в Трускавець, де знаходився комп'ютерний томограф. Що було тяжко, особливо для тяжких хворих, особливо інсультних, а також, що не могли пересуватися, добиратись до місця. А зараз це вже стало набагато простіше, і людям міста Трускавця вже це є на території лікарні, і це вже можна проходити тут.